В Амур-Нижньодніпровському районі з'явилася вулиця Аміни Акуєвої – лікарки та військової. Перейменувати новий проїзд поблизу провулку Визволення вирішили на підставі звернень від громадських організацій. Також депутати міськради ухвалили, називати вулицю на честь героя АТО можна, якщо військовий мав державні нагороди. Водночас під час сесії обговорили ідеологічні питання, зокрема доречність підняття червоно-чорного прапору. Хто дав право цим людям, одиночкам по суті, вивішувати ніким не утверджений красно-чорний флаг? Запретіть вивішувати неутверджену символіку возле і на зданиях городської власті і органів місцевого самоуправління, які вносять розкол. Городський совет – це не місце для обговорення общенаціональної повестки дня, мова, віра і все остальное. Тобто ми повинні займатися непосередньо питаннями, зв'язаними з улучшенням життя наших людей.